Сільські школярі вирушили в майбутнє, але щоб потрапити туди, їм перед цим довелося дізнатися про минуле. Саме з історичного музею почався день відкритих дверей в Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті групи «Метінвест». Це місце, де ми живемо. Музей – це важлива складова діяльності підприємства. Тут можна простежити історію життя декількох поколінь криворіжців та дізнатися про розвиток комбінату. І вже на комбінаті руду возять не кразами 222, а вже білазами. Далі школярі їдуть дивитися, як працює виробництво. Слово усипають, бульдозер толкають під кос. Всім понятно. Розповідаючи про напрацьовані методи, працівники мріють, що хтось відкриє нові. А кисельні кварцити, вони не магнітні. Тобто, поки ми їх не обогащаємо. Ну, в будущем 8, 9, 10, 11 клас Андріївської школи вивчаться хорошо, поїдуть в інститути. Розробляють потрібну технологію, ми потім будемо їх обогащати. Привозити учнів на підприємство дуже важливо, вважає директорка школи. Адже понад 30% дорослих, що живуть в Широківському районі, працюють саме на цьому підприємстві. Сюди, на її думку, прийдуть і їхні діти. Дуже велика кількість дітей, які сьогодні у нас обирають професію, оберуть саме професії, які пов'язані будуть з цим комбінатом. Одним з таких працівників є брат Марка. Хлопець піде його стопами. Вже на даний момент вибрав свою професію. Планую стати машиністом електровоза. А от дівчаток більш приваблює робота в лабораторії. Вони навіть підходили до начальниці. Двоє дівчаток сказали, що от ми дуже хочемо би тут працювати, остатися. Саме для того, щоб випускники йшли сюди працювати, комбінат і проводить такі екскурсії. Залишилось тільки вивчитись, а майбутнє вже чекає.